досилі невідомо, хто там переміг, Плотницький чи Корнет. Але це, як для України, це не має ніякого значення, бо чітко зрозуміло, що агресор у нас не Плотницький, не Корнет і не там інші ці містечкові бандити. Агресор у нас Російська Федерація. Тому Російська Федерація нікуди не поділася звідти. Вона там продовжує встановлювати якісь свої правила гри, йде якась внутрішня конкуренція. А нам треба далі діяти так же, як ми і діяли. І в зв'язку з цим хочу сказати, що в найкоротший термін, а саме на наступному пленарному тижні, це буде такий вагомий крок, нам все ж таки треба прийняти закон про деокупацію територій. Я знаю, що є вже він готовий до розгляду в Верховній Раді, прийшов комітет, всі політичні сили доклали свої зусилля для того, щоб це був дійсно ефективний закон. І на наступному пленарному тижні він буде вноситься в сесійну залу. Я дуже сподіваюся, що він буде прийнятий. І, відповідно, це буде підсилення наших позицій на міжнародній арені, це буде підсилення наших військових, які безпосередньо знаходяться в зоні конфлікту. І він вирішить багато питань, які на сьогоднішній день не вирішені. Отакий не план, у тому числі обмін заручниками, який йде.